звичаєм, на Західній Україні слабких та некрасивих хлопців при народженні кидають зі скелі прямо в реп. Ті двоє були першими, на них падала решта. Зустрічайте, реп-гурт «Гангстербайтери». Йоу-йоу-йоу! То реп-гурт «Гангстербайтери». Якщо що, то я МС хіп-хоп, бо співаю хіп-хоп. А це МС майже Потап. Потап, тому що він теж любить гроші і тьолок. А майже тому, що ні грошей, ні тьолок в нього нема. І, коротше, недавно ми вирішили перекваліфікуватися на дитячу аудиторію. Бо діти – то реально єдині люди, хто не викупає, що ми – дно. І недавно, коротше, ми купили книжку з колисковими, щоб промоніторити, коротше, ринок. І там в тій книжці з колисковими була написана така фігня, під якою реально хочеться спати, коротше. І ми написали свою гангстерську колискову для справжніх гангста-дітей, які не пускають свій мізок. Які не пускають в свій мізок лайно, а в свої памперси – вологу. Засинають пташки, бо закінчився день. Серйозно? Це, походу, якась хрінь. Тобі не 2 роки, щоб я таки чухав. Ти вже 5-річний, правду послухай. Насправді від передозу засинають путь. А я про вічний сон усіх мінтів мрію. На ніч порахуй мої поранення ножові. Або мої нервові клітини живі. Порахуй усі мої вибиті зуби. А я порахую кінців розбиті судьби. Коротше, тримай снодійне і стакан води. Бо це краще, ніж колискова. Як не крути. Баю-бай. Ляж відпочинь. Тільки вночі ліжко не намочи. Баю-бай. Якщо важко заснути самому, можу відправити тебе у кому. Вночі закони дії, так що подякуй долі, що третину свого життя ти проведеш на волі. Хай тобі присниться, що кінти живі, що тобі подарували річний запас трави, що нарешті нагрянула Божа милість, із мене все ж таки зняли судимість. Якщо вночі прийде до тебе сіренький волчок, візьмеш ніж, пернеш волчару в бачок. А якщо прийдуть якісь інші черти, тоді, братан, мене вже буде. Баю-бай, будь ласка, закривай очі, бо батьки зайнятися вже хочуть. Баю-бай, я тебе вообще не хотів, просто по молодості я залетів. Завтра в садочку тебе тьолки ждуть, але не повезе і вони не дадуть. Просто вище маленькі діти, колись і в тебе будуть кубіти. Якщо до вечора доживеш, щоб ти знав, і якщо мене не позбавлять батьківських прав. На ніч чекатиме тебе добре слово, ти знаєш, що це буде реперська колискова. Все, дітки, лягайте спати. Надіюсь, у вас ні у кого не буде моральної травми.